вони. Давай трошки похуліганимо та розійдемося, адже ми стали дорослі і нам сьогодні 10 років. Цього року понти заборка успіху нашого свята. Вечірка у стилі лакшері фешн. Лакшері? Що це? Це щось чарівне, те, що розпорхує уяву, казкове і розкішне. І найголовніше, не розкривайте своїх секретів. Вашим подругам зовсім не обов'язково знати, де ви купили запаморочливі сережки або стильний піджак. Дівчата, чи все готово до нашої п'ясної вечірки? В Академії зірок завжди все готове. Але судячи з нашої глянцевої вечірки, вчасно приходити, а отже розпочинати шоу не прийнято. Гості, вам коли-небудь доводилося відчувати чарівно-рожевий настрій? Ні. Вам пощастило. Сьогодні найщасливіший день у вашому житті. Hello, ladies and gentlemen. Мені мій celebrity of the world достойно дитячої премії Luxury Fashion як найсильніший дитячий захід міста. З вами завжди ваша Катерина Сапон. Бонжур, Бентлі, Ламборгіні, золоті підлокітники, литі диски, міні-бар. І все це Luxury Cars Style. Ласкаво просимо в Luxury Home з Катериною Ковтун. Добрий вечір, шановні пані та панове. Тут і сьогодні світська дитяча подія року Mini Celebrity of the World і незрівняна ведуча Поліна Швайрова. А ми раді всіх вітати на ювілейному гала-шоу краси і таланту Mini Celebrity of the World 2018 і ваші незрівняні області. Очевидно, що цей вечір пречудовий. Він назавжди залишиться в наших серцях однією з найяскравіших подій в житті кожного присутнього. Сьогодні на сцені найскандальніші і найвідоміші зірки. Зустрічаємо перший вихід Mini Celebrity of the World 2018 у стилі Victoria's Secret Angels. Ви ж знаєте, які зірки примхливі і які у них гонорари. Їх завжди переслідують папараці, і багато хто хотів би опинитися на їхньому місці. Зірки запалюються швидко та залишаються блищати назавжди. Ви не знаєте, чому люди хочуть співати, танцювати, брати участь у конкурсах краси? Ні. А наші учасниці знають. Всі дівчатка не тільки красиві, вони ще й талановиті. Зустрічаємо першу учасницю в номінації «Шоу Талант». Учасниця під номером 3. Примак Євгенія, 6 років. З піснею «Раз ладошка, два ладошка». Ваші оплески! Ну що, друзі, як настрій? Краще «Шоу Талант» буде нагороджене номінацією «Mini Miss Oscar 2018». Тільки грації краси. Я не втомлююся повторювати цього вечора знову і знову. Тільки в нашому місті живуть такі обдаровані діти. Хто ж є клієнтом лакшері? Головні користувачі, члени королівських сімей, мільярдери, відомі політики і державні діячі. Лакшері – це особлива філософія. Стиль життя дуже заможних і статусних людей. Як справи у нашого почесного журі? Так цікаво, хто ж переможе? Поки журі займається своєю основною справою і виставляє голоси, ми оголосимо склад дитячого журі, яке складається з наших переможниць, і вони вибирають своїх фавориток. І так. Їм вдавалося підкорювати і зачаровувати журі, пройшовши багатотисячні конкурси. Досить лише в кадрі її блискавичного погляду і незліченно шикарного волосся. Багаторазова володарка і переможниця міжнародних конкурсів в Іспанії, Болгарії, Польщі, Латвії, принцеса світу і ведуча рубрики «Чого не розуміє моя бабуся» на обласному чернігівському телебаченні – Катерина Ковтун. Можливо, ви знаєте цю чарівну дівчину? Вона – джерело натхнення. Mini Miss Чернігів, Міс школа України, королева Чернігова. Це алмаз, який перетворився на діамант чистої води. Катерина Сапон! Їй дуже подобається експериментувати у різних напрямках. Просто ми
помилуємося нашому таланту харізми, чарівності. Наймудніша ведуча Поліна Шмарьова. Про її життя можна тільки мріяти. Вона не витає в хмарах і не вірить у казку. Ваші обласки. Мінія з Чернігів 2011. Ведуча Мінія з Чернігова 2012. Юлія Мельниченко. Лауреат багатьох фестивалів та конкурсів Євро-Юмала 2017, яскравий дійний України, Болгарія, Саша Лунова, 2016, Катерина Білозор. Повинно бути достатньо одного погляду, щоб віднести цього хлопця до світу лакшері. Володар першої премії в Латвії Євро-Юрмала 2018, володар титулу «Міністр Чернігів 2015» Роман Орловський. Маленька Мініна з Чернігів 2014, Богатенко Ніка. І ми – неймовірні красуні, солістки шоу гурту «Girls Band» і зіркові ведучі «Мінії Celebrities of the World» Катерина Герасименко. Ваші області для «The First» – «Vitamins of Чернігів 2017». Та юна Мініна з Чернігів 2014, юна фотомодель Чернігова 2014, я в «Miss School of Europe 2018» Марія Іванова. Наш зоряний вечір у розпалі. Вони всі прекрасні і талановиті. Зустрічаємо вокальне шоу «Група конфетті» з піснею «Принцеса». Де наші маленькі зірочки? Виходьте на сцену. Пані та панове, а зараз, дорогі друзі, я попрошу у вас особливої уваги. Ваші обласки постійним партнерам наших заходів. Депутат Чернігівської обласної державної адміністрації від радикальної партії Олега Ляшка Дмитро Плауш. Молочна продукція номер один в Україні. Данон Україна. Ви можете насолоджуватися смаком і ароматом нашого чаю в будь-якому регіоні України. Святкуйте кожну мить з чаєм Алло Бозай. Рижський хліб, хліб ручної роботи, він не тільки доповнює смак страви, а одночасно може бути самостійним десертом для гурманів і є унікальним продуктом преміум-класу. Дитячий парк розваг і святкування дитячих днів народжень, дитяча планета, місто Чернігів, торговий центр «Голівуд». Смокота ручної роботи з веселою майстернею «Веселі кораблі». Стиль, дизайн, інтер'єр, караоке-клуб «Тиха кішка». Життя міста з журналом «Бум» і головним редактором Юліаною Шалетіною. Яскрава мозаїка життя з lifestyle.cn.ua. Чернігський тижневик НК. Головний редактор Наталія Бушай. З нами ви можете підкреслити свою індивідуальність і придбати подарунок ручної роботи. Магазин-студія «Макош» чекає на вас. Таксі, якому можна довіряти. Таксі 5333. Барбершоп АЕК. Місце, де стрижуть на волі справжніх чоловіків. Офіційний фотограф конкурсу Анастасія П'янки. Та офіційний оператор заходу Андрій Міманца. Дорогі друзі, а зараз ми запрошуємо на цю сцену учасниць конкурсу «Мінімум Celebrity World 2018». Вони всі дуже хвилюються. Давайте підтримуємо їх обласками.